Як не забути англійську за канікули та добре відпочити? У Миколаєві діє літній лінгвістичний табір «Адріан». Нестандартний підхід до вивчення іноземної мови, цікавий розпорядок дня і тематичні завдання щотижня. А ще майстер-класи. Як проводить дозвільна малеча у мовному таборі, бачили і наші кореспонденти. На відміну від пришкільних лінгвістичних таборів, Адріан працює протягом всього літа. Із початку канікул його відвідали вже понад 300 дітей. І вперше цього року табір розширив кордони. Дві зміни побували на оздоровчій базі під Одесою на березі Чорного моря. Это поселок Сергеевка Одесской области, где детки могли не только хорошо провести время, подтянуть английский, поучаствовать в каких-то интерактивах, конкурсах, мастер-классах, а они также оздоравливались, потому что тот регион, он славится своими оздоровительными свойствами, там очень хороший климат, очень хорошее море, там йодирована вода, там, ну, в общем, все здорово. За словами викладачів, програма вивчення англійської у таборі «Адріан» кардинально відрізняється від шкільної. На уроках ми багато дивимося відео, у нас дуже нестандартні методи викладання, ми даємо дітям виявляти їхні творчі здібності. Тобто ми їм даємо лексику і вони можуть гратися з нею як хочуть. І за методом гри ця лексика засвоюється краще. Вона краще запам'ятовується і залишається у дітей на довший період, ніж вони просто прочитали слово, прочитали переклад і пішли додому. Окрім лексики та граматики, дуже багато практичних завдань і найголовніше – це мовне середовище. Раз на тиждень англійську дітям викладають носії мови. Дитячого понеділка до нас приходить Томас, він мешканець Америки, він приїхав до нас на певний час. І щопонеділка він заходить до нас і теж спілкується з дітками на протязі декількох годин. Говоримо різні теми і це дійсно дуже цікаво. Діти можуть задати питання, які хочуть. Він відповідає, йому самому це дуже подобається. Щотижня обирають нову тематику для навчання дозвілля. Цього тижня говорять про здоровий спосіб життя, гігієну та правильне харчування. Навіть майстер-класи підібрали відповідні. Мне очень нравится мастер-класс тут. Вчера мы делали два мастер-класса. Тарелку с едой. Это на первой смене. А на второй смене мы делали брелок для рюкзака. Но мы его не доделали. Сегодня будем доделывать. Сьогодні малеча також готувала корисний овочевий салат. Дітей поділили на команди. Страву готували на швидкість та оригінальність подачі. Переможці у майстер-класах отримують адріанчики – спеціальну місцеву валюту, яка слугує одночасно заохоченням до навчання і приємним доповненням. Адже наприкінці тижня відчинять сувенірну лавку. І чим більше ти адріанчиків заробиш, тим більше речей зможеш у лавці придбати. Та найголовніше, визнають самі діти – це все ж отримані знання. Я подтянула свой английский, как сказать, ну, можно сказать, даже на 20%. Это для меня очень много. В лагере мне очень нравится. Там очень хорошие учителя. Мне понравились уроки английского и перемена на свежем воздухе. Після прогулянки в парку діти мали змогу освіжитись у басейні. Завтра на них чекатиме новий день, нові знання та розваги. А викладачі табору «Адріан» планують більш масштабно. Вже цієї зими має відкритися мовний табір у Карпатах. Наталія Якобсон, Богдан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини.